Слов'янська місцева прокуратура в судовому порядку вимагатиме від місцевого підприємця звільнення самовільно захопленої ділянки землі біля озера Вейсового. Мова йде ось про цю споруду, яка побудована без будь-яких дозвільних документів. Слов'янською місцевою прокуратурою спрямовано до суду позовну заяву в інтересах держави в особі Слов'янської міської ради до фізичної особи підприємства про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки загальною площею 224,1 га із земель, особливо цінних земель, розташованих в санітарній зоні озера Вейсове. Крім того, у позовній заяві поставлені вимоги про демонтаж самовільно збудованих споруд та приведення земельної ділянки у первісний стан. Споруда була побудована у 2016 році. Місцевий підприємець порушив одразу два кодекси – земельний та водний, а також закон про курорти. І до цих пір Слов'янська міська рада не змогла повернути землю, на якій встановлена будівля до комунальної власності, і не отримує коштів за використання цієї землі. Була кримінальна справа відносно даної фізичної особи-підприємця. Вирок по даній справі набув законної сили і після набуття законної сили вироком Слов'янська місцева прокуратура звернулася з даним позовом для відновлення саме законних інтересів держави щодо розпорядження землями. Разом з тим, за вказаною кримінальною справою горе-підприємцю встановлена міра покарання – 2 роки позбавлення волі зі спитовим строком 1 рік. Наразі справа за судом і, можливо, вказана земельна ділянка повернеться у комунальну власність без забудови.